Івак дивимося. Небезпечна гра з боку Ксьонца. Дивимося ще раз. Ну, дуже високо піднята нога, дуже високо права нога. І прямо в коліно. Боже, боже мій, за таке можна дати і очень опасна картку, ігра. Як мінімум. Ну, безперечно, це пенальті, безперечно, тут не обговорюється. І постраждалий Джермейн Лен залишив право пробити правильну ідею. Він щойно, буквально 3 хвилини тому, був близький до хет-трика, влучив стійку, і зараз ще кращий шанс, тому що ніхто зараз не заважає, крім Горяйнова. Браун ідея проти Горяйнова. Вище воріт! Остатній виходить. Не виходить у ідеї знову. Створити хет-трик, пробивав він по центру, пробивав. Ну, я думаю, тут мастерство Горяйнова зараз спасло Металіст, тому що Саша стояв до кінця, і він збив його просто. Кілька рухів таких омало зробив Горяйнов, да, але все одно. Посмотрите, стояв до кінця практично. Ну, все одно людина є по центру.